Чергово вітаю всіх глядачів і глядачок телеканалу «Я Перший». Зараз програма «Прозоро про актуальне». Мене, нагадаю, звати Ігор Шавро. І сьогодні поговоримо про воду, хліб і не тільки. Адже Національна комісія, що здійснює регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, встановила нові тарифи для компаній, що постачають воду. Ось такий подарунок під ялиночку. Відтак, у більшості регіонів споживачі платитимуть більше. Як змінювалася ціна на воду на воду в крані останні 2 роки і скільки платитимуть цьогоріч? Давайте подивимося. У 2020 році вартість водопостачання та водовідведення у Київській області була близько 26 гривень. У Харківській області водопостачання та водовідведення за куб води обходились людям у 24 гривні. У Львівській області стара ціна – майже 30 гривень за куб води. У 2021 році ціна водопостачання зросла майже по всіх областях. На Київщині воно обходилось близько 34 гривень. У 2021 році ціна водопостачання зросла майже по всіх областях. На Київщині воно обходилось близько 34 гривень. У Харківській області стара ціна – 25 гривень, на Львівщині – 34. Цьогорічний тариф на водопостачання у столичному регіоні становить 37 гривень. На Харківщині ціна трохи зменшилась і нині становить 24,50. У Львівській області – 27 гривень. Загалом ціна водопостачання залежить від водоканалу і може відрізнятись у місті та по регіону. Ну, до слова, хочу просто повідомити, наприклад, для мешканців столиці тариф з 1 січня становитиме на централізоване холодне водопостачання та водовідведення 30 гривень і 38,5 копійки за 1 кубометр. Ось така ситуація. З нами на зв'язку Олег Гарник, аналітик Асоціації міст України. Пане Олеже, добрий день, дякую, що доєдналися. А як би ви прокоментували ось цю ситуацію з таким коливанням цін на водопостачання і водовідведення і на таку дивну різницю в цінах, наприклад, у Львові було 30, ну, на Львівщині було 34, стало 24,5, якось так знизилось. Що на це вплинуло? Доброго дня. Дійсно, ситуація по різних громадах, по різних містах, населених пунктах досить серйозно відрізняється. В першу чергу ми повинні говорити про те, що тариф, він фактично формується з певних складових. Основні складові тарифу для підприємств водопостачання, відповідно для послуг з централізованого водопостачання та водовідведення, це електрична енергія, це мінімальна заробітна плата, є також інші складові. В нас зараз ситуація досить кардинально змінилася на ринку електроенергетики. У нас буквально за останні кілька місяців вартість електроенергії зросла там близько з 3 до вже прогнозовано десь близько 6 гривень. Таким чином, в більшості населених пунктів зростає вартість відповідно комунальної послуги. Змінилась також мінімальна заробітна плата, відповідно зростає не тільки мінімальна, а зростає заробітна плата фахівців, які працюють на цих підприємствах. Таким чином також є певні об'єктивні підстави для того, щоб зростав тариф на відповідні комунальні послуги. Окрім того, необхідно зазначити, що в кожному безпосередньо, скажімо так, населеному пункті своя структура тарифу, своя специфіка, свої мережі. Тобто є в нас міста, коли вода подається з відстані близько 100 кілометрів. Тобто зрозуміло, що там вода буде дуже дорога. От. А що стосується безпосередньо того, що в місті Львові зменшилась вартість, ну, я не можу майже не на 10 гривень. Майже на 10 гривень скинули. Зрозуміло, ну, напевно, є якісь об'єктивні фактори. Тобто, в нас же на сьогоднішній день тарифи встановлюють на послуги водопостачання як національний регулятор НКРЕКП, так і безпосередньо органи місцевого самоврядування. От ви тільки що говорили про те, що, ну, в деяких вода дуже дорога, в деяких регіонах, тому що воду далеко постачати. Ну, от я дивлюсь рішення НКРКП. Найвищий тариф встановлено для клієнтів КП «Облводоканал» місто Запоріжжя. 54 гривні 63 копійки без ПДВ за кубометр водоспоживання загалом. Наче в Запоріжжі води немає?
Ну, можливо, питання в тому, що, по-перше, вона потребує значного очищення. Ви розумієте, що більшість, ну, я не буду говорити зараз конкретні міста, називати конкретні міста, але у нас є кілька типів водопостачання. Частина – це підземні, фактично, горизонти, з яких добувається вода, вона там дійсно більш-менш чиста. А є, скажімо, забір з водойм, чи це, скажімо, водосховище, чи це безпосередньо річки, і, можливо, там просто-напросто є значна необхідність для очищення. Окрім того, необхідно говорити про те, що на сьогоднішній день різні водоканали, підприємства водопостачання, фактично, вони інвестують у відповідну сферу для того, щоб забезпечити споживачів якісними та безпечними послугами. Тобто, можливо, там досить значна доля інвестпрограми, завдяки якій в свій час, через якийсь певний період часу, буде зменшена вартість безпосередньо послуг, внаслідок того, що будуть реалізовані там енергоефективні заходи, встановлено нове обладнання, буде забезпечена більш якісна вода. Ну, просто фактично питання в тому, щоб розібратися на кожне конкретне, по кожному конкретному підприємству, треба аналізувати тариф і складові. До нас доєдналася зараз Ольга Бабій, членкиня Національної комісії цієї НКРКП, що здійснює регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. Основний чинник, який вплинув на зростання вартості саме цієї комунальної послуги, водопостачання, водовідведення, це ріст цін на електроенергію. А чи, ну, розумію, що це відбувається за запитом постачальних організацій. А як НКРКП перевіряє обґрунтування підвищення саме тарифів? Ну і чому така ситуація? Ось в Запоріжжі, да, води багато, але 55 гривень за куб без ПДВ. У Львові на 10 гривень скинули. Дивіться, вода немає в Запоріжжі 55 гривень води за купу без ПДВ, тому що це сумарна вартість водопостачання і водовідведення. Ну, я так. Якщо ми, да, якщо на ми Львівщині окрему 25 гривень. Да, давайте спробуємо нашим слухачам пояснити, з чого складається вартість послуг. Як уже сказав попередник, здається, це Олег Гарден, якщо я правильно слухала. Правильно. Якщо він сказав правильно, то в кожному місті своя окрема система водопостачання і окрема система каналізування. І кожна окрема структура тарифу. От, наприклад, беремо середнє місто, місто Київ, велике місто, в якому велика кількість стічних вод перекачується через все місто, і велика кількість стічних вод очищається на Бортницькій станції аерації. Відповідно, в структурі тарифу на каналізацію вартість електричної енергії складає майже 40%. Якщо електроенергія дорожчає стрімко, значить і послуга дорожчає більше. Є інші міста, в яких перекачка стічних вод не займає такої великої питомої норми електричної енергії, відповідно, там по-іншому змінилась вартість водовідведень. Зрозуміло. Коли ми говоримо про воду, є різні типи водозаборів: річковий, підземний, скважини. Коли ми забираємо воду зі скважин, в тій структурі тарифу завжди більша вартості електричної енергії. Відповідно, в тих містах, в яких воду добувають з підземних джерел і де змінюється вартість електроенергії, буде більш стрімке зростання тарифу. Ну, тобто це такі чинники, які в кожному місті мають окрему історію. І однакових міст немає. Пані Ольго, я ще хотів ось що у вас запитати. Чи планує НКРКП найближчим часом, протягом цього року, наприклад, чи ось до літа переглядати знов тарифи на комунальні послуги і на які саме, якщо плануєте? Ну, ті тарифи, які встановили ми зараз на 2022 рік на воду, на водопостачання і водовідведення, в них врахована тільки зміна вартості електричної енергії і зміна вартості реагентів. Там абсолютно не коригувалася заробітна плата працівників. Заробітна плата працівників залишилась на попередньому рівні, на рівні 2020 року. І абсолютно 21-го. Не коригувалася інвестиційна сплата. 21-го року, так, да, 21-го. Вибачте. 20-го, ще 20-го, ще 20-го. Тому що середня заробітна, да, тому що середня заробітна плата в водопостачанні зараз складає 13 500, хоча по промисловості ця заробітна плата вже значно вища для виробничих спеціальностей. То я так розумію, нам найближчим часом все ж таки чекати, тому що принесуть розрахунки з середньою зарплатою за 21 рік, і треба буде знов піднімати. Правильно я розумію? Все залежить від того, яка в нас буде вартість електроенергії. Зараз ринок електроенергії став сезонний.
І ми маємо часто зимову ціну і літню ціну, будемо її так називати. Да? Наприклад, якщо зимова ціна кіловату для промисловості 3 тисячі гривень, а літня ціна 2 тисячі гривень, за результатами закінчення опалювального сезону ми як регулятор переглянемо достатність коштів в тарифі на електроенергію і, можливо, за рахунок цих чинників ми здійснимо перерозподіл структури тарифу. Дякую вам, пані Ольго. Ольга Бабій, членкиня НКРКП, це та комісія, яка затверджує нові тарифи на комунальні послуги. З нами ще є Олег Гарник, аналітик Асоціації міст України. Пане Олеже, як би ви спрогнозували на найближчий час подорожчання чи здешевшення, можливо, тарифів на комунальні послуги? І якщо вже на газ, наприклад, держава взяла на себе таке зобов'язання встановити якісь граничні ціни, то чому не можна на інші комунальні послуги зробити те саме? Ну, розумієте, в першу чергу потрібно говорити про те, що багато дуже залежить від тої ситуації, яка у нас складається на ринку безпосередньо електроенергії, природного газу, дійсно. Тобто, в залежності від того, як буде мінятися вартість відповідних енергоресурсів, можливо, будуть вноситися зміни до, скажімо, затверджених тарифів на послуги тепло-водопостачання. Друге, в нас на сьогоднішній день складається, скажімо так, існує досить складна ситуація взагалі з природним газом. Тобто держава певним чином обмежує вартість, але для певних категорій. Для населення ж обмежили вартість газу, так? Встановили тариф, який не буде змінюватися. Чому б не зробити те саме з іншими комунальними послугами, щоб люди потім не дивились свої платіжки щомісяця і не дивувалися? Розумієте, питання ж складне. Фактично обмежена вартість природного газу для населення і, відповідно, встановлені певні такі, скажімо, пільгові тарифи для підприємств теплопостачання, які забезпечують постачання природним газом населення, а також бюджетних установ та організацій. Ця ціна дійсно ринкова, не ринкова, а дещо нижча, значним чином нижча, особливо останній місяць. Але проблема полягає в тому, що держава відповідним чином, скажімо так, не компенсує втрати місцевим бюджетам також, тому що ми зафіксували вартість послуг теплопостачання і гарячого водопостачання на рівні минулого року, але це спричиняє до значних збитків, які несуть підприємства теплопостачання, тому що в них знов-таки електроенергія не врахована зміна заробітної плати, в декого була в тарифі закладена вартість газу, наприклад, 4 гривні, а він зараз 7. Це досить значні витрати, які потрібно знайти джерело компенсації. Тобто, якщо по природному газу компенсація відбувається фактично за рахунок зменшення прибутку НАК «Нафтогаз України», то у випадку, якщо це буде зменшення тарифів або фіксація тарифів для послуг тепло, для послуг водопостачання, водовідведення, для послуг поводження з побутовими відходами, держава повинна визначити джерело, за рахунок якого будуть компенсовані витрати. Збитки фактично. Різницю між фактичним діючим і фактичним тарифом. Я розумію. Дякую вам, пане Олеже. Я розумію, так, складне питання, коли держава обіцяє щось фіксує, а потім не компенсує. Це найскладніше питання для територіальних громад. Олег Гарник, аналітик Асоціації міст України, коментували питання щодо подорожчання водопостачання та водовідведення по всій Україні. Ну, комусь пощастило більше. От на Львівщині, наприклад, на 10 гривень скинули навіть вартість. Подивимося, як воно буде найближчим часом, тому що експерти говорять, що може ще подорожчати. А що ще в нас подорожчало? Наприкінці минулого року експерти прогнозували суттєве здорожчання хлібу та хлібобулочних виробів. Чи справдилися їхні прогнози? Ми спробуємо дізнатися в наших кореспондентів. І з нами на зв'язку Галина Мазур з Черкас. Галино, вітаю. Тож, чи здорожчав хліб у Черкасах? І якщо так, то наскільки? Вітаю. Ми зараз знаходимося в одному із черкаських супермаркетів. Я хочу сказати, що тут хліб різний за видом, ваговою категорією різних виробників. Я провела невеличке дослідження для того, аби сказати, скільки зараз у середньому коштує хліб. Ось, наприклад, житній 600 грамів коштує 13 гривень 49 копійок. 600 грамів, нагадаю, 850 грамів коштує 18 гривень 60 копійок. А пшеничний
пшеничний хліб коштує 600 грамів 14 гривень 99 копійок, 850 грамів 19 гривень 51 копійка. А помітних змін здорожчання поки що немає, не відчули, і прогнозів щодо здорожчання хліба поки що також немає. Зрозуміло, дякую, Халино. Ну от в Черкасах така ситуація. Ну я пам'ятаю, ми минулого разу, коли обговорювали цю тему, і теж дивилися, по чим хліб в Черкасах, там він був дешевший, ніж в Києві. Ну, а про тенденції, дякую, Галино, про тенденції того, що у нас буде з хлібом найближчим часом, чи здорожче, чи, може, здешевше, поговоримо з політичним та економічним експертом Борисом Кушніраком. Борисе, вітаю. Вітаю. З Новим роком. Дякую. Не новорічна така тема трошки, але все ж таки, ну, хліб на столах був у всіх. Ціни на хліб. От я пам'ятаю, ще на початку 21-го минулого року, десь навесні, говорили про те, що хліб тоді дорожчав на 8-10%, причина подорожчання вартості зернових. Перед Новим роком маємо новину про те, що в Україні під час новорічних свят знизилася ціна на зернові. Чи очікувати нам здешевшення хлібу через це? На жаль, ні. Слід очікувати здорожчання хлібу в наступному році, ну, вже в цьому році. Так. Бо зростають, будуть все рівно залишатися доволі високими ціни на зерно. Причому не тільки питання про врожай минулого року, а і про те, що врожай наступного року він теж буде обходитись дорожче, бо високі ціни на пальне, високі ціни на міндобрива, зростають витрати на всі інші види діяльності господарської сільхозпідприємств, і це буде обумовлювати зростання виробництва самого зерна. Крім того, зростає ціна на електроенергію і на газ. І, відповідно, борошно і потім випікання хлібу теж буде обходитись значно дорожче, ніж це було в минулому році. Тому, на жаль, я очікую доволі суттєво зростання цін на хліб. Так, безперечно, будуть намагатися в адміністративний спосіб обмежити зростання цін, але економіку, Борисе, не обдуриш. Борисе, даруйте, ми поговоримо ще про це з вами. Зачекайте трошки. Тому що хочемо ще долучити Юрія Лупенка, доктора економічних наук, директора Національного наукового центру Інституту аграрної економіки Національної академії аграрних наук України. Вітаю вас, пане Юрію, і з Новим роком теж вітаю. Дякую, що доєдналися до нас, до першого ефіру «Прозоро про актуальне». Що у нас із цінами на хліб? От я запитував пана Бориса, основна, типу, причина подорожчання хліба на початку минулого року була здорожчання зернових. Перед Новим роком ціни на зернові впали, але здешевшення хлібу не очікуємо. То що нам чекати, за вашу, на вашу думку? В принципі, доброго дня. В принципі, дійсно, ми всі очікувані зростання цін, і переважно за рахунок зрощення енергоносіїв, цін на продукти харчування, і, зокрема, на хліб. І хліб знаходиться серед лідерів по зростанню споживчих цін, десь приблизно на 18% до того минулорічного відповідного періоду. І все залежить, наскільки зростуть ціни на енергоносії, тобто на газ і електроенергію. Разом з тим є і певний тиск пропозиції, хоча є питання до якості зерна, однак я думаю, що ті подорожчання до 25%, воно занадто перевищено, тим більше, що, як ми бачимо, уряд намагається знизити цей тиск ціни собівартості на зростання ціни на хліб, принаймні на його соціальні сорти. Пане Юрію, ось я що хотів запитати, раз ось заговорили про державні заходи, ну, методи регулювання цін, так? Прямо перед Новим роком, знову ж таки, подарунок під ялинку від уряду.
те, що батон був внесений до переліку продуктів, подорожчання яких треба заздалегідь декларувати, а також заборонив встановлювати націнку на батон більш ніж на 10%. Чи допоможе це стримати ріст цін на хліб? Обмежувальні заходи, вони, як правило, дієві, однак вони можуть бути ефективними лише проміжок часу. Ну, як ви знаєте, що це обмеження, яке ви назвали, воно теж діє, має тільки дію на перший квартал. І, в принципі, якийсь період зняти таку різку напругу, воно, звичайно має допомогти. Товаровиробники, як правило, прислуховуються до цих рішень. А саме головне, що, в принципі, вони не зацікавлені у різкому зростанні ціни на хліб, оскільки це неминуче відіб'ється на попиті і на рівні продаж. Тому ті заходи, які уряд вживає, вони зняти напругу, але потрібно думати, що буде і після першого кварталу, там і протягом наступного року. Дякую вам, пане Юрій. Юрій Лупенко, доктор економічних наук, директор Національного наукового центру Інституту аграрної економіки. З нами залишається ще Борис Кушнірук. І ось я хочу Бориса запитати ось про що. Ось ці заходи, які вживає держава, ну, в цьому випадку уряд, коли вони заносять до переліку якогось свого кабінівського переліку продуктів, батон, соняшникову олію, там, хліб, так, соціальні сорти хліба. Як це впливає, в принципі, на економіку? Чи це позитивно на неї впливає? Чи негативно? Розумієте, безперечно, в певні періоди часу можливе державне регулювання цін. І воно інколи здійснюється і в розвинених країнах. Тобто це не є чимось дивовижним. Інша справа, що якщо звернути увагу на цю постанову уряду щодо цін на газ, то там доволі цікаво те, що в цей перелік увійшли виробники олії, виробники яйця і виробники курячого м'яса. З одного боку, так, це товари найбільш суттєвого споживчого попиту широкого, але в той же час на всіх цих трьох видах продукції у нас є монополісти, які доволі суттєво наростили ціни на свою продукцію значно вище, ніж я навіть наводив приклад, що, наприклад, на соняшникову олію чомусь, при тому, що Україна є світовим експортером, лідером по експорту соняшникової олії, у нас ця соняшникова олія в магазинах коштує дорожче, ніж в магазинах Німеччини. Я навіть робив такі скріни. Навіщо так далеко їздити? Вон в Польщі українська олія коштує дешевше, ніж в Україні. Так. Ну, я нікуди не їздив, я просто брав інтернет-магазини в Німеччині і Україні і показував, що в Німеччині соняшникова олія чомусь коштує значно дешевше, ніж в Україні. І це якраз наслідок зловживання монопольним становищем. Тому, по великому рахунку, в першу чергу, держава мала би опікуватись тим, щоб оці монополісти на ринку олії, яйця і курятини, щоб там був наведений лад, і ми зменшили зловживання монопольним становищем саме з боку виробників і з боку торгівельних мереж. А от через такі заходи уряду, ну от пан Юрій говорив про те, що товаровиробники не зацікавлені в тому, аби зменшувався попит на їхню продукцію. Ну, товаровиробники через такі заходи уряду можуть просто зменшити виробництво продукції, так, скоротити, можливо, ці обсяги. На вашу думку, як не виникне дефіциту штучного через дії уряду на українських прилавках? Ні, не виникне, а скоріше будуть проблеми з тим, що особливо малозабезпечені верстви населення будуть змушені обмежувати своє споживання, і це сумна історія. Але наголошую, оці обмежувальні заходи, в тому вигляді, яких пропонує уряд,
вони доволі легко обходяться. Вибачте, ну, якщо ви встановлюєте обмежені націнки, ну, вам достатньо просто в цьому випадку збільшити формально собівартість продукції, показати, що у вас зросли витрати на виробництво. Відповідно, в цьому випадку ви нічого вже вдіяти не можете. Тому так це не працює. З одного боку, потрібно там займатися тим, щоб включався антимонопольний комітет і стежив, чи немає зловживання монопольного становища. Причому як на загальнонаціональному ринку, так і на регіональному, тому що є ж ситуація, коли є на рівні навіть районів є зловживання монопольним становищем, бо там, наприклад, одна пікарня, і вона може зловживати ціною на той же саме хліб. Ну, в принципі, так часто буває. Борисе, ми маємо ще такий матеріал, попитали в українців, як вони, чи відчули вони здорожчання продуктів, на які саме. Давайте послухаємо і підсумуємо цю тему. І яйця, і ну, олія, вона взагалі дорога. Так що, більше, на більше в мене нема коштів. Ну що, м'ясо, молоко, сахар, гречка. Те, що нам треба, то те й подорожало. Картопля, хліб, сахар. Те, що у нас вирощується, то і дорожає. Ну, м'ясо, риби. Подорожало чуть-чуть. Чуть-чуть подорожало, звісно. Чувствується взагалі, ну, не зараз іменно, а взагалі чувствується. Зарплати-то не повишаються ні у кого. Да все, все, вже жити не дають. Масло, растительне, сахар, крупи, хліб подорожав. Невозможно. Лекарства, ну, невозможно. Ну, пенсіонер, 3300, 40 років стажу. Щоб вони виздихали всі. Борисе, ось до вас таке запитання. Ну, от один з киян сказав про те, що в нас вирощується, те й дорожчає. Що зробити, що має зробити держава, уряд, так, в особі Кабінету міністрів, там, прем'єр-міністр Дениса Шмигаля, щоб те, що в нас вирощувалося, не дорожчало так швидко? Це так не працює, тому що потрібно, щоб підвищилась продуктивність праці і зменшились витрати, пов'язані з виробництвом тієї чи іншої продукції. Якщо говорити саме, як там, скоротити витрати, ну, зменшити темпи зростання цін на цю продукцію. Але я би трошки про інше хотів сказати. Я би хотів сказати, що у нас, як індекс споживчих цін рахується середня температура по палаті, так і прожитковий мінімум не має нічого спільного з тим, яким він є, ну, насправді є. Так от, починати потрібно з того, щоб визначити реальний рівень прожиткового мінімуму, а він, ну, щонайменше вдвічі, 2,5-3 рази вище, ніж той, що є, адміністративно встановлений. І після того визначити категорію осіб, на яких, які не дотягують до цього реального прожиткового мінімуму. І потім, знову ж таки, саме для цієї категорії рахувати індекс споживчих цін окремо. Чому? Тому що в їх структурі споживання продукти харчування займають найбільшу частку, відповідно, вони найбільш відчувають оці зростання цін на продукти харчування. Тому без цього, без розуміння, яка частина населення, скільки людей потребує підтримки з боку держави, без цього взагалі економічну політику відповідально проводити не можна. На превеликий жаль, протягом багатьох років у нас цього не робиться. Дякую, Борисе. Борис Кушнірук, політично-економічний експерт, був з нами на зв'язку, говорили про те, що нас чекає найближчим часом з цінами на хліб. Ну і до іншої теми, вже про політику поговоримо. Президенти Сполучених Штатів Америки, України в ніч на понеділок провели телефонну розмову. Тривало спілкування Байдена і Зеленського понад півтори години. Ключовою темою переговорів, як повідомили в Офісі Президента України, була ситуація на Сході та на кордонах нашої держави. До чого ж домовилися? Давайте подивимося. Президент Байден чітко дав зрозуміти, що Сполучені Штати, їх союзники та партнери дадуть рішучу відповідь, якщо Росія вторгнеться в Україну. Президент Байден підкреслив прихильність Сполучених Штатів, їх союзників та партнерів принципу «нічого про Україну без України».
Високо ціную підтримку Сполученими Штатами нашої пропозиції провести найближчими днями засідання комісії Україна-НАТО, заявив глава української держави. Сьогодні йдеться про майбутнє не лише України, а й європейської безпеки та світового порядку, заснованого на правилах та демократичних цінностях. З нами зараз на зв'язку Володимир Дубових, директор Центру міжнародних досліджень. Пане Володимире, добрий день. Вітаю вас уже з минулим Новим роком і з прийдешніми новорічними різдвяними святами. Так? Добрий день. Вітаю вас з Одеси. Також з Новим роком. О, ти ще й з Одеси. Ой, як там тепленько у вас, так? У нас тепло, у нас плюс 9. Так, сьогодні гарно, сонячно. Угу. Добре, але менше з тим. Говоримо про розмову Зеленського з Байденом телефоном, чергова, вже втретє. Володимир Зеленський заявив про те, що... Байден заявив про те, що Сполучені Штати дотримуються принципу нічого про Україну без України. Натомість розмова з Путіним відбулася і про Україну, зокрема, перед розмовою з Зеленським. Тут все нормально, на вашу думку? Я думаю, що так, оскільки, якщо б ми наполягали на тому, щоб ми були в кімнаті і приймали участь в розмові, то розмова просто б не відбулася. Іноді, я думаю, що можна дозволити нашим американським партнерам, союзникам, власне, поговорити напряму з Москвою. Оскільки наша позиція з ними угоджена, в Вашингтоні добре знають про наші принципові позиції, ми неодноразово до них доводили ці позиції, тому я думаю, що вони розуміли, що можна обіцяти, чого не можна обіцяти Путіну. Тому я думаю, що тут все ж таки нам не дуже перейматися тим, що фізично зрозуміло, що представника України в цих перемовах не було, але незримо, як то кажуть, тобто віртуально все ж таки ми там були присутні. Угу. Розуміло. А от ви сказали, що Сполучені Штати, в принципі, вони в курсі наших принципових позицій, да? Але разом з тим в Кремлі теж наполягають на певних червоних лініях, які для нас теж є принциповими. І як бути тут? Чи допоможуть Сполучені Штати знайти якийсь компроміс в цій ситуації? Ну, напевно, сказати не можна, але будемо сподіватися, що компроміс можливий, але дійсно за рахунок поступок якої сторони. Чи то Росія, скажімо, познімає частину зі своїх пропозицій від 17 грудня про так звану гарантію безпеки, а чи то дійсно Захід буде йти на зустріч Росії, і тоді, мабуть, і будуть виникати якісь питання щодо України і певного навіть тиску, в тому числі з боку Заходу, на Київ з тим, щоб ми виконували якісь такі речі, які, може, нам не дуже подобаються, але задля того, щоб все ж таки запобігти нової масованої стадії агресії чи вторгнення. Це можливо, цього виключати не можна. Але поки що ми не маємо підтверджень того, що це відбувається. Хоча наше керівництво вже за останні дні кілька разів казали, що ми готові повертатися до всіх форматів, і до мінських перемовин, і зобов'язань наших щодо мінських угод, і до нормандського формату, хоча вони не такі ефективні, але якщо вони існують, то ми готові знову до них повертатись. Тобто Україна тут демонструє гнучку позицію, і це добре. А для Росії червоною такою ганчіркою, як є, червоною лінією, будемо так говорити, або червоною ганчіркою для БК, є саме перспектива членства України в НАТО. І найближчим часом, і Сполучені Штати, і, в принципі, і Україна підтримали переговори НАТО з Росією через проведення Ради Росія-НАТО вже протягом найближчого часу. Чи якось допоможе це трошки зменшити градус напруги вставлення Росії до українських євроатлантичних перспектив? Знову ж таки, можливі варіанти, можливі різні сценарії. Якщо Москва дійсно буде наполягати на тому, що є принципові якісь позиції, від яких вони відійти не можуть, і серед них блокування перспективи членства України в НАТО і Грузії також, то тоді тут немає простору для компромісу, власне.
бо Захід, НАТО, США, вони не готові публічно заявити про те, що вони забирають таку перспективу. Навпаки, в останні дні вони підтвердили, що така перспектива в нас залишається. Тому подивимось. Поки що ми бачимо, що серед російських пропозицій 17 грудня найбільш принципові для них самі ті, про які ви щойно сказали. Це унеможливлення вступу України до НАТО. Дякую вам, пане Володимире. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень. Говорили про останню розмову президента Зеленського із президентом Байденом. І далі в ефірі наша традиційна рубрика «Позитивні новини з України та світу». Подія року. У Рівненській області туалет відкривали з перерізанням червоної стрічки. На свято скликали усіх причетних чиновників, а також дітей та місцевих жителів. Не вбив і слава Богу! У Запорізькій області хлопець оригінально зробив пропозицію руки та серця своїй коханій. Парубок викликав поліцію та імітував затримання своєї дівчини. Коли дівчину поклали на капот машини, до неї вийшов наречений, став на одне коліно і простягнув каблучку. Дівчина була шокована, але вийти заміж погодилась. А от в Африці левиця вкрала камеру. Знімальній групі довелось їхати за левицею по саванні декілька десятків кілометрів, аби забрати техніку назад. І лише коли левиця вдосталь награлась, вона вирішила її залишити.